Готуємо ми водолазів, а також водолазів-саперів. Навчання проходить із двох частин. Це теоретична підготовка. Потім перейшли до роботи в басейнах, які спочатку мають глибину до 5 метрів, для того, щоб вперше на собі це все відчути. Потім переходили до 10-метрової ванни. Відпрацьовуємо найпростіші дії – перебування людини в агресивній середі під водою. Як правильно дихати в апарат, як переборювати страх, якщо він виникає, як звикати до зміни тиску, до погіршеної видимості, як вести себе в нештатних ситуаціях і просто продовжувати роботу. А також виконуємо найпростіші роботи під водою – страповка, столярні, слісарні. В подальшому виїзди в реальні умови. Там працювали зі страховкою в різних типах спорядження під наглядом інструкторів. Водолази відпрацьовують пошук, ідентифікацію боєприпасів, вибухонебезпечних предметів, також підйом на поверхню, якщо дозволяє ситуація, або знищення його на дні. Це все відбувалось кожного дня. І в кінці були іспити, по результатам яких ми переходимо в свої підрозділи. Де вони виконують завдання різних видів, починаючи від обслуговування гідротехнічних споруд і завершуючи розмінуванням акваторії річок, озер, морських причалів і так далі. Перше завдання було стежити зруйнований понтонний міст. В якому саме стані знаходиться вся лінія, в якому стані знаходяться понтони і що необхідно для того, щоб потім їх дістати. Нашим підрозділом вже виконано багато робіт. Одним із найважчих це було підрив під водою авіаційної бомби ФА-500. А також перед будівництвом мостових переправ ми обстежуємо акваторію обов'язково, а також берегову зону на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів. Прибираємо старі мостові конструкції для встановлення нових. Навіть нам доводилось методом контрольованого підриву ділити ці конструкції на частини, аби облегшити їх підйом на поверхню. На сьогоднішній день наші підрозділи займаються роботами в усіх напрямках, в тому числі і на південному напрямку в районі Каховської ГЕС. Багато мінних полів з річок і берегової зони змило нижче по течії, і хлопці наші зараз проводять пошук та знешкодження даних боєприпасів. Вибух! Робимо все, що від нас залежить, і будемо робити це на відмінно. Щоб після нас не залишалося того, на чому хтось інший може позбавитись здоров'я, життя. Всі хлопці на своїх місцях, їм їхня професія подобається, вони готові розвиватись надалі. Щоб робити нашу землю максимально безпечною, позбавлятися від всіх наслідків, для того, щоб люди просто могли жити спокійним життям. Слава Україні!